Національний університет «Полтавська політехніка» імені Юрія Кондратюка реалізує круту ідею популяризації української музики і мистецтва у закладах вищої освіти і проводить патріотичні благодійні концерти на підтримку Збройних сил України. Перше, на головній сцені Полтавської політехніки виступив провідний мистецький колектив нашої країни – Національний оркестр народних інструментів «Наоні». Своїм мистецтвом «Наоні» надихнули глядачів на нові професійні та особисті здобутки. Жива енергія музики, багатоголосся України, яскраві музичні експерименти створили чудовий настрій для колективу університету – і науково-педагогічного, і студентського. Популяризації української музики і українського мистецтва у закладах вищої освіти. І сьогодні, наскільки мені відомо, ви вперше давали концерт в університеті. Полтавська політехніка завжди перша. Ректор Полтавської політехніки Володимир Онищенко подякував артистам і подарував картину на згадку про це чудове дійство у стінах Національного університету «Полтавська політехніка» імені Юрія Кондратюка. Емоційне піднесення та потужна хвиля патріотизму назавжди залишаться у серцях глядачів. Диригент оркестру Іван Корень залишив свої щирі побажання у книзі пошани Полтавської політехніки. Просто низький уклін всім викладачам, вчителям. Дай Боже всім, щоб були здорові, щасливі. Миру нам. Сьогодні ми побачили на сцені унікальних воїнів світла, які надихають на перемогу, які втілюють віру в те, що Україна переможе, це однозначно. Сьогодні непрості часи, ми повинні пам'ятати, якою ціною дається нам кожен такий захід. Але ми віримо в наші Збройні сили України. І слава Україні! У мене не вистачає слів для того, щоб передати те, що робилося в залі, те, що робилося на цій сцені. Це просто неймовірні відчуття. Враження неймовірні, концерт неймовірний, позитивні такі емоції. Я дуже вдячна вам за запрошення і бажаю всім такого ж гарного настрою на довгий-довгий час. Дякую всім організаторам, політехніці, всім причетним і хай живе мистецтво. Просто фантастичне яке сьогодні дійство. Полтавська політехніка порвала просто сьогодні медіапростір, культурно-мистецький простір Полтавщини. Мистецтво і культура – це потужна зброя, яка надихає нас на перемогу. Тож попереду багато нових мистецьких івентів від Полтавської політехніки.